Здорового навчального року, щоб дітки не хворіли, у вас все вдавалося. І все-таки підростало достойна заміна нам всім, і вони показали все, що вони можуть. Захисні маски, рукавички та солодощі. Так привітали першокласників із 4 шкіл-винників представники об'єднання «Право і солідарність» Олексій Різник і Богдан Шустер. На жаль, замість квітів ми були змушені дарувати працівникам освіти засоби індивідуального захисту, рукавички, а також маски. Адже без них навчальний процес на сьогоднішній момент є неможливим. Ця допомога, яку сьогодні ми надали школі, вона є вкрай важливою, тому що ми знаємо, що маска повинна змінюватися часто. Рукавиці для персоналу, для викладачів також це є дуже потрібний атрибут, який часто потрібно змінювати для того, щоб оберегти себе і дітей від цієї недуги. Цьогоріч свято першого дзвоника без урочистостей. Директорка загальноосвітньої школи Берегиня, яка приймала подарунки для своїх підопічних, каже, незважаючи на карантинні умови, освітяни налаштовані на позитив, хоч переживання теж є. Школа почала працювати, відповідно дотримуючись дистанції. Ми скоригували графіки руху учнів в школі. У нас діти розпочали навчання 8:10, в 9 годині, половина 10, наступні діти ще прийдуть в нас на першу годину. Один раз в тиждень будуть діти перебувати на дистанційному навчанні з 3 по 11 клас. Директорка впевнена, новий режим, у якому працюватиме школа, а також достатня кількість засобів індивідуального захисту допоможуть уберегтися від небезпечного вірусу. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.